Пристібатись не треба? Ну, на даний час ні, тому що в разі якоїсь небезпеки треба дуже швидко реагувати і випригувати з машини. В кожну миті, в кожному місці може бути прильот. 50/50, що ти сьогодні будеш живий чи ні. От така 50/50? Так, така от система. Ну, загалом, ти виходиш кожного ранку, не знаючи, повернешся ти додому чи ні. Ми в Херсоні їдемо в гості до дивовижної людини, першого хіпі в місті за часів Радянського Союзу. Не налякався він окупанта і в 2022-му, залишившись жити в загарбленому росіянами місті. Стучите і отворять вам. Стучите. Стукаємо. Притому знаючи, що ті до нього прийдуть, як власника самодіяльного музею тоталітаризму. Росіяни довго не змусили себе чекати. Що, близько прильот був реально? Ні. Та ні, кілометр 4. Угу, що? О, як бахкає. Це вже ближче. У вас тут кімната без вікон, тут можна майже як ховатися. Коли ж ото стріляють, то я сюди заходжу і я хожу, ото роздивляюся і чимся зайнятий. Яка ваша тут улюблена ілюстрація? Яку ви любите найбільше дивитися, особливо під час обстрілів? Ну, он, Мама Там- з дитиною? да, там написано, все бегущие на Дон будут расстреливаться на месте. Всі бігущі на Дон будуть розстрілюватися на місці. Це ви асоціюєте з сьогоднішнім часом? Да, от оце ж, вони ж хочуть, щоб всі були у них під п'ятою. Презерватив з кров'ю, так? Ні, то А, він просто- довго вже висить. Ага, і написали «Ленін в тебе і во мне». Що це Ага. означає? Ну що, ото як у 17 році поставили усіх у позу, і то дрючать. Ага. Тут була надпис «Рука Москви», а він, ото всі надписи, де Москва згадується, Ви прибирали? не я, А, він прибирав. він прибрав. Це І росіянин. оце ж «Рука Москви», а щоб зрозуміли, бачите, який добрий і ласковий дідушка Там Ленін. теж Ленін. Ага. Да. І там Ленін, а ось он, Отака і рука все. Москви. І тепер навіть будеш хотіти вибратися, але Не виберешся. все, Соціалізм з чоловіческим лицом. кайданки. Ага. І оце ж він з чоловіческим лицом. Вот это у них как раз была цель весь мир превратить в социалистическую республику, и тогда крышка захлопнулась, и все. А у вас є асоціації, що зараз це нога Путіна так само? Не, так еще этот и Алексей Толстой, и Карл Маркс писали, что цель России захватить мир и править в нем. А в чому особливість того годинника? Ну, це там такий надпис. После победы Октябрьской революции не только изменился ход истории, но и время пошло по-другому. Назад. Да, весь мир идет вперед, а мы возвращаемся к феодализму. Зараз Путін запустив знову годинник назад. Знову, да. То, що у них там, оця ж диктатура повністю, та йому ж хочеться, щоб весь світ отаким був. Ви як психіатр, ви бачите, є проблема? Чи це? Є проблема, яка да. в нього проблема? Да. Комплексної повноцінності. Так. Але це психічний розлад. Да, це не психічний. хвороба, але розлад. Розлад, да. І воно не лікується? Ні. Ні, якщо б він до не психіатра, а до психолога пішов би, то там да. А за психологічними ознаками, що спільного між Путіним, ви кажете, в нього такий є розлад, і Леніном. Які Леніна були психологічні розлади, як ви думаєте? Ні, у Леніна є такий термін бред сверхценної ідеї. Ну це не Він- психологічний розлад. Як це не Да. психологія? Він ні про що друге не може думати. Угу. Ось. А Путін знову докуче зібрати Радянський Союз. Ну, Це ж теж бредова ідея. як ви б відреагували, коли ви, може, чули промову Путіна 22 лютого, і ця популярна російська теза про те, що Ленін створив Україну? Ленін
написав: без українського хліба і угля ми погибнемо. І це було для них головне захопити Україну, ну і її перетворити у всіх на рабів. А як ви пов'язуєте ностальгію такою великою кількістю людей, в тому числі херсонців, багато, напевно, ж ностальгують за Багато, Радянським так, Союзом? так. Значить, що? Тоді всі крали. От зараз я слухаю, деякі вагонами крали, деякі машинами крали. І знали, що заплатив і все. Тут я шматочок вірша. Вашого. Ну так. Да. Крім цього, молодими ще тоді були, коли у баранячий рог скрутили. Зробили з них вони рабів, а розум їх на гасла замінили. Тому тепер і кажуть молодим, як добре з комуністами всі жили, що ковбаса 2,20 ще була, а за навчання та лікарню не платили. Нас партія до світлого майбутнього вела, а замість Бога Ленін був на п'єдесталі. Він вказував єдиновірний шлях до комунізму. Усі щасливими, щоб стали. Ну а тут уравнять всіх може гільйотина, укоротив на голову. А я знаю, що це Лавсан. Навіть якщо я б дав тобі непильник, і ти б його отак би терпаком, ти б його до дирок не того, що Лавсан дуже таке волокно. Міцне, а це просто згоріло, так? Да? Яке згоріло. А що Не це? було в людини другого. І він ну, все то життя так. їх носив, що доносив до таких дирок. Ага, то так з Радянського Ось. Союзу було гарно жити. От було так гарно жити, а там написано: нам хліба не треба, нас Ленін веде. От. Після закінчення школи випускний вечір був. Мого брата однокласник, а в нього старший брат моряк. І привіз білі шкарпетки. А раніше було міліціонера і при ньому 2-3 дружинника. І я йду, і тут ззаді слышу: ты что вырядился как попугай? А ну стой! Ну я иду. Ты что, не понял, тебе сказали стоять? Он достает из кармана ножницы, встает вот так на колено, оттянул нас, раз с одной стороны, со второй разрезал. А тут мимо проходит девчонка, лет 17, не старшая. А раньше закон был, юбка на 3 пальца ниже колена должна быть, а в нее по колено. А тот же ж... И тут он кричит, как резный: ты что вырядилась, как проститутка? А ну стой! Он к ней подходит, а ножницы в руках, он становится на это, берет одну полоску, отрезал вторую, третью. И вот так всю юбку перетворив на стрічки. Лахміття. Да, на лахміття перетворив. Як вона плакала. До сих пор пам'ятаю. Тобто, якби не історія з цими шкарпетками, може б ви не стали таким антикомуністом? Може б і не став, тому що я після цього був в опозиції до цієї влади весь час. Оце ж май 65-го року, коли я закінчив школу. А оце вже, це Після того, як жовтень. порізали. Після того, як порізали. Тобто ви змінились дуже в погляді, ви став Ось. свіжий. Ну да. З вас зробили абсолютно іншу людину. Ну да, тут уже я сам, от чому ж я оце і зрозумів, що я вже інша людина. Призрак комунізму по Європі рискав. Чорний колір. О, бачите? А тут вже зелений. А тут же зелений. Чому? Що там, наше майбутнє? Тому що Ой. тут був наш світ, куди більшовики ніякого відношення не мали. Як цей Вольтер казав, «Возділуйте свій сад». Була на югі України сама краща в мене колекція. Реально? Всіх, да. Вам це привозили Моряки. моряки звідки? Де завгодно. От де були, якщо бачать музикальний журнал, Ага, все вам. і там є Бітлз,
ото й привозили. Ви були хіпі в часі Хіпі, радянського да. Союзу? А ви перший Я- хіпі в Херсоні? Да, навіть і картину один намалював. Я в джинсах, у куртці, залатані джинси і босиком і підпис. Перший хіпі города Херсона. Підходять міліція до мене. Що то ви в общественному місці і босиком? А я завжди Конституцію носив із собою. Я достаю, кажу, от бачите, основной закон. Тут не написано, що я должен бути в общественном місці в обуви. А ви, як хіпі, ви просто тютюн курите? Просто тютюн, да. Тому що Не хочете щось більш заспокійне? ні, ночі і можу одну вправу показати. Я навіть не чую. Тут кажуть, таке А бахкало. ну, право нам всі розкажіть. Дуже це йоговська, щоб швидко засипати. От так робиш вліво і сама про себе кажеш со-хум. Як розлажуєш подушку. Сохум? Сохум, да. Що це означає? А це їхня мантра. Со? Ні разу не прокидався, як би тут не бахкало, нічого. Це у вас що таке, кропива? Ні, м'ята, лимон, меліса. Ви п'єте це? Ні, я її в салати додаю. Ага, це для заспокоєння чи І вітамінів. Це по весні дуже корисно. а як ви заспокоїтеся, щоб не нервуватись? А я книжки читаю. Там же переключаюся повністю. Ага. А телевізор маєте? Маю, але не включаю. На другий день, після того, як росіяни захопили Херсон, я от зранку встав, подивився і думаю, навіщо провокувати оце? А що це таке? І я те, що тут все є, познімав, цього тільки залишив Леніна. Ось. А у середині, як було, я туди все це позаносив. Коли до вас сюди приходили росіяни? Ну, десь на першій неділі. Як окупували? Як окупували, і хто стукає, я виходжу, тож, що ви хотіли? Та хочу подивитися, що тут у вас за музей. Цього Леніна я залишив. Ага, бо Він він так- не паливний. Він, да, Не отакий, підозріло. може, ото він побачив його, і ото так до цього. Він подумав, що це ваш Ну, кумир. да. А оцих я познімав, але все, що в музеї, все залишив. От отак походили, а ти там був, дивився. Тільки сказали, о, так ти не бандеровець. Зрозуміло, що не зрозуміло. Ну. Це мене врятувало, тому що я там чекав, що тут почнеться таке. А в нього рот в крові, росіян чи не збентежило? Ні, зовсім. Якось ото подивилися. Вони не спитали, а чого в Леніна кров, Ні, рот ні. в крові. Ні. Тому що людожер, чого, що в нього рот в крові. Коли вони прийшли, оці, як їх називають орки, сюди, то мій товариш тоді в селі у родичів був. Ідуть по вулиці. Ти смотри, в селі і дома кам'яні. От. Що для них це було щось зовсім. Це особливість, що у них ніколи свого нічого не було. Ага. Ось. А раз нічого не було, то хай воно рушиться, хай воно. Ні, мопед. Це мопед? Да. Їздять у нас. А Да. то я ж про шахіда мала на увазі. Це не шахід, це мопед. Ви як психіатр, як Да. ви бачите, наскільки війна впливає на українців, на їхній психологічний стан? Людина вже себе не відчуває захищеною. А коли вона відчуває, що в будь-який момент її можуть там чи вбити, чи ще щось, полонити, чи ще щось, то це, якщо це довго триває, то результат психічні розхворювання, що може чи психопатом стати. Тобто у нас стане більше психопатів. Да, суспільстві. да. Що би порадили тоді людям, щоб не дійти до рівня психопата і витримати цю війну? Щоб... Виїжджати І- з Херсона? Ні. Але тут же ж більше може стати психопатом, ніж у Львові. Ну так. Да. Чому не Але виїжджати? тут, якщо вони
вже звикли жити, то щоб спілкувалися із своїми знайомими, щоб хоч якесь спілкування було. Тому що коли людина сама, ото вона накручує собі в голові і може, як кажуть, що й криша поїхати. Тобто людині треба постійне спілкування, Да. виговорювати. Да. Тобто не замикатися в собі в жодному Ні, випадку. ні, ні.